тролейбус єдності і віри до річниці Незалежності України підготували пасажирам і пішоходам працівники комунального підприємства «Електротранс». Водій Василь Мектюк, який працює на підприємстві 26 років, розповідає про свої враження від патріотичного тюнінгу. Ну, приємно, що так, що красивий тролейбус буде. За його словами, пасажири на таке оздоблення реагують позитивно. Людям, бачу, теж приємно, бачу, реагують, звертають увагу, кажуть, що теж подобається. Заступниця директора з виробництва Наталія Свистун розповідає. На фоні систематичних повітряних тривог, щоденних новин про загибель кращих з кращих українців, до Дня Незалежності хотілося трішечки якогось такого об'єднуючого тепла. За її словами, ідея патріотично прикрашеного громадського транспорту виникла в неї навесні, та для її втілення, каже, треба було побачити картини художниці Катерини Васечко. Це художниця із міста Ніжин на Чернігівщині, яка 3 тижні із донечкою змушена була перебувати у підвалі. І, власне, після того, як вона пережила весь страх війни, вона намалювала цілу серію ось таких картин. Вона люб'язно надала нам свої картини для того, щоб ми їх змогли використати в оздобленні нашого тролейбуса. Відтворені в наліпках картини художниці не тільки ззовні, а й всередині тролейбуса. На них українці, які захищають свою землю, звичайні громадяни, які ховаються в укриттях від ворожих бомбардувань, діти й дорослі. Усі, каже заступниця директора, зображені з вірою в перемогу України. Її образ, каже Наталія Свистун, з обох боків тролейбуса. Україна молода, але вже вся сива від болю і ран. Але велика надія в очах перемогу і що Україні бути і квітнути. За її словами, художниця Катерина Васечко обіцяла приїхати в Хмельницький на День захисника вітчизни з виставкою своїх робіт. А тролейбус єдності та віри возитиме пасажирів, доки наліпки не втратять кольорів та форми. Світлана Поробок, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.